Бажаю здоров'я. 17 травня 2024 рік. Що в присутності ворога у Часовому Яру, яка навала у нас на Кліщівці та яку тактику зараз використовує ворог, та дуже багато цікавого, що накопилось за 3 тижні. За цей час, що я не робив огляд бойових дій на Бахмутському напрямку, буде у цьому відео. Але спочатку я хочу відкрити збір на РЕБ. Це прилади радіоелектронної боротьби з ворожими безпілотними апаратами. Це дрони камікадзе, мавіки, аутели, які використовують як скиди. Бо на нашому напрямку дуже велика концентрація ворожих БПЛА і дуже важко навіть заходити на позиції, бо дуже сильно працюють ворожі дрони камікадзе з скидами. Багато поранених у нас саме за цією проблемою. Навіть у нас за цей час Макс, який в першому стрілецькому батальйоні, ще я робив інтерв'ю, ви бачили це відео, от саме він був поранений, важко поранений дроном камікадзе, з ним все гаразд, він у лікарні живий, буде жити, зараз ідуть операції, але дуже у нас не вистачає саме ребів. То я звертаюся до усіх, давайте зберемося, потрібно зібрати 2 мільйона 200 гривень, це приблизно 55 тисяч доларів. Це буде 10 ребів на наш дивізіон та 2 реби для Black Raven. Бо саме підвоз боєприпасів для артилерії, евакуація, вивіз групи безпілотних апаратів наших на точку праці потрібно захистити саме від ворожих дронів камікадзе. То усі реквізити будуть в описі під відео, буде монобанка, буде картка Привата, буде PayPal. Щоб ви розуміли, скільки ми зібрали, я декілька разів на день буду з PayPal та з Приват-карточки все перераховувати на монобанку, і ви будете бачити, скільки ми вже зібрали коштів. Ну і хто більше всього задонатить, це 15 чоловік. Перші отримають сувеніри від мене, від Black Raven та нашого дивізіону. Це будуть шеврони і ще щось ми придумаємо дуже гарне. А так, прошу долучитися до цього збору, бо життя – це найголовніше у нас, тому що якщо не буде кому воювати, то прийдеться вам іти замінювати нас. Але навіщо, якщо тут професіонали працюють, потрібно тільки реби для того, щоб ми виконували свої бойові задачі. А зараз огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. 3 тижні я не робив огляд, був у відпустці, то накопилось багато інформації. І хочу вам сказати, що як я 27 квітня робив огляд і казав, що до 9 травня ворог Часів Яр не візьме, бо у нас є деякі фінтіфлюшечки, як я казав, що ворог не зайде. То ми почнемо огляд саме з Часового Яру. По Часовому Яру. Іванівське. Ми ще присутні у частині населеного пункту Іванівського, але ворог пройшов по північній стороні Іванівського і дійшов до каналу Сіверський Донець-Донбас. Це вже є на карті Deep State, це я підтверджую. Так, ворог впритул дійшов до каналу. У нього навіть спочатку були такі поодинокі перепригування через канал піхотою, але вони там довго не жили і постійно наші війська їх знищували, що вони там переходили цей канал. Це 15-30 хвилин, там вже нікого в живих вже немає. То зараз припинились ці переповзання через канал, там стабілізували ситуацію, то ворог через канал вже
не хоче як-то переходити, бо знають, що вони там помруть. Також є просування ворога, вірніше, це не просування, вони розширили фланг на Богданівці з північної сторони, це між Богданівкою та Григорівкою, і там вони розширили фланги. Трошки десь метрів 400 в ширину вони розширились. Вперед до Часового Яру вони не можуть пройти. Також не можуть пройти далі Богданівці. Чому така навала в них була? Бо дуже багато техніки, багато піхоти. Вони на 9 травня хотіли зайти у Часів Яр, і досі вони цього не можуть зробити. Справа в тому, що у нас прийшло дуже багато підкріплення, це різні бригади, батальйони. Ну, всього, що є, то ворогу там нічого не світить. Наше командування грамотно виставило лінію оборони, і навіть ще ми намагаємося контратакувати. Але дуже важко заходити на нові позиції. Як я казав, тут дуже велика концентрація дронів камікадзе та безпілотників, скидів. І саме на заході на позиції ворог щільно працює саме цими засобами. То для цього нам і потрібні як набагато більше засобів радіоелектронної боротьби з БПЛА. То, як я вважаю, що за 3 тижні невеличкі такі просування, бо раніше у нас ворог за тиждень проходив набагато більше, а тут за 3 тижні він трошки просунувся і застопорився. Далі він не може просунутися. Це у нас що по Часовому Яру. Але у нас є ще Кліщівка, Андріївка та Курдюмівка. По Курдюмівці у нас просування ворога взагалі немає. По Андріївці у нас дуже сильна навала була. Йшли і танками, БМП, дуже багато піхоти. Вони там прийшли десь метрів 150 за 3 тижні. Трошки там невеличкий клаптик. Це незначне взагалі просування, але ми там зупинили ворога. Я хочу відмітити механізований батальйон 3-й, Мехбат-3, це там і Сігнум безпілотники. Також дуже плідно працює там підрозділ Black Raven, безпілотники теж. І дуже багато хлопців накосили там. За ці 3 тижні вони накосили стільки там піхоти, там і десятками 300, десятками 200, кілька десятків техніків підбити, навіть підбитий танк «Черепаха», я його називаю танк «Сарай», який обварюється листами металу для того, щоб не так його пошкодили наші дрони камікадзе. Так, це ускладнює ситуацію, але, як показала практика, просто справа у кількості дронів камікадзе, які летять у цю черепаху. Було 2 черепахи, одну черепаху забаранили прямо на полі, ще кілька БМП, там близько 10 техніки. Вся піхота, яка розбрелась по посадкам, їх потім добили скидами. Одна черепаха, вона встигла від'їхати, але її потім ще добили, де вона там сховалась. То від наших безпілотників підрозділу Сігнум та Black Raven ніхто ніде не сховається. Я, до речі, у своєму телеграм-каналі Motolife.ua позавчора виставляв відео, як працює саме Black Raven, і вони там зробили нарізку чисто за день, скільки вони там набили і живої сили, і техніки. То підпишіться на мій телеграм-канал, бо я там викладаю ті відео, які у YouTube не можна викладувати, бо заблочуть. Ворог дуже сильно навалює не тільки біля Андріївки, а зі східної сторони Кліщівки.
Там у нього теж є невелике просування, вони обходять, там велике озеро є, і вони з північної сторони цього озера вони трошки обійшли його і там вже застопорилися. Вже, мабуть, тиждень там просувань немає, але от за 3 тижні, що відбулося, це там невеличке просування є, далі ворог пройти не може. Постійно, кожен день вони посилають зараз невеликими групами, 10-20 чоловік, по 2-3 броньовані техніки, але все це нищиться нашими силами. То, в принципі, ситуація, я гадаю, що вона на Бахмутському напрямку, вона вже стабілізована. І немає таких стрімких просувань ворога. Так, плюс-мінус там 50-100 метрів в одну сторону, в другу. Це зазвичай звичайна ситуація, це війна, і то вони десь там щось відвізьмуть, то ми відіб'ємо. Це норма. І про такі маленькі просування, то вперед, то назад я не розповідаю. Це де ворог вже трошки підзакріпився, це я вам розповідаю. Ну, не все так гладко. Ворог дуже сильно працює по нашій артилерії, саме ланцетами. От вони просто навала ланцетами у них. Вони хочуть просто знищити всю нашу артилерію, всі наші розрахунки мінометів, АГС, і саме працюють ланцетами. Навіть у нас системи залпового вогню стоять у капонірах, поверх них сітка, декілька шарів. А ворог вже пристосувався, він працює парами ланцетами. Тобто перший ланцет, він пробиває цю сітку або навал брусту, а другий ланцет саме з кумулятивним зарядом, він вже вдаряє у техніку. От така у них зараз техніка праці по нашій артилерії. Але вже ми застосовуємо такі засоби для того, щоб максимально захистити всю техніку і щоб було мінімально урону. Про це я розповідати не буду, щоб ворог не знав, але вже це застосовується. Сподіваюся, що це буде дієво і ворогу якнайменше буде вдаватись уражати нашу техніку. Також на цьому напрямку теж працює дуже багато безпілотників, дронів камікадзе, скидів. Щільно вони працюють і для того, щоб підвозити снаряди, для того, щоб евакуювати потрібні реби. Тому ми саме для нашого дивізіону і для безпілотників збираємо кошти саме на реб. Що у нас ще таке сталося за 3 тижні? Ну, у нас була така ситуація, що були виявлені отруєні продукти харчування, які передавали якісь, спочатку казали, якісь волонтери, потім начебто купували у Краматорську. Це все виясняють спецслужби. Але я хочу попередити усіх військових, щоб вони, якщо берете продукти харчування, то тільки у перевірених волонтерів, а у волонтерів прошу брати чи купувати теж у перевірених постачальників, якими ви вже працюєте не 1 рік. Не треба там, що там хтось вам подзвонив, каже, я вам можу там передати там пиріжків чи ще води, а ви його перший раз бачите. Ні, зараз не працюйте неперевіреними волонтерами і не купуйте на стихійних ринках продукти харчування. Тільки у супермаркетах, якщо запаковані і так далі. Бо були випадки, були постраждалі, навіть були летальні випадки. Це, що стосується харчування в районі бойових дій. Я ніколи не розповідав, що там по Авдіївці, що після Авдіївці дуже сильно ворог просувався у бік Покровська.
бо я там нічого не знаю, не бачив, але коли ворог іде на Покровськ, Покровськ це, ну, я вважаю, це ворог знає, всі знають, що це транспортний хаб, і він дуже сильно хотів прийти до Покровська, його взяти і перерізати нам шляхи постачання для того, щоб нам було некомфортно. Не скажу, що це єдиний шлях постачання озброєння там і боєприпасів, ще чогось. Ні, у нас ще дуже багато шляхів, але ворог дуже сильно сунувся, і навіть була простріляна вже траса від Покровська до Константинівки, і вже попереджали, що не треба їхати цією трасою, бо вже є переходи саме по цій трасі. На даний момент ворог, він вже тиждень, мабуть, він не просувається ні до Покровська, ні до цієї траси, вже обстрілів немає. Таких і усі ці траси їздять, все гаразд, але я не кажу, щоб ви їздили. На всяк випадок уникайте цю трасу, їдьте в об'їзд. Так, це плюс-мінус 20 кілометрів, але мало лі що. Там ворог до цієї траси приблизно за 20 кілометрів. Якщо у нього там стоїть артилерія, то він буде доставати. Але я бачу, що саме на цьому напрямку вже стабілізувались дії і нема таких обстрілів і таких стрімких просувань. То, в принципі, от на нашому напрямку за 3 тижні я гадав, що буде гірше набагато. Але дуже це мене порадувало, що за 3 тижні ворог не зміг зробити те, що він планував. І наші хлопці, піхота, артилерія, механи, безпілотники, дуже багато бригад різних, не тільки 93-я, а ще дуже багато ще бригад тут стоїть. Вони мужньо відбивають ворога і не дають йому просуватися далі. То дяка усім, хто стоїть тут на нашому напрямку. Ще раз звертаюся до вас долучитися до збору, зібрати на 12 ребів для нашого дивізіону та Black Raven, щоб ми швиденько зібрали кошти, замовили, бо ці реби робляться під замовлення, потрібно ще 1-2 тижні для того, щоб вони під нас це виготовили. А у нас час іде дуже швидко, не так, як у вас, що ви там встали, поснідали, пішли, пройшла година. А хлопці, які тут працюють саме в районі бойових дій, тут 1 хвилина, кажеться, що це година пройшла, бо небезпечно все тут, ворог постійно працює по нам, ми максимально працюємо по ньому, і наше завдання – зберегти особовий склад і максимально нанести урон для ворога. І хочу вам на 100% сказати, що ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.